На акцію прийшла підприємиця Неоніла Радь. Жінка розповідає, що продає товари на промисловому ринку Тернополя. Ми проти локдауну, проти того, що нас закривають, що вибірково нас заставляють не працювати. А ми виживаємо, тому що ми маємо дати роботу людині, яка в мене працює. Я маю забезпечити свою сім'ю, своїх дітей, свою старшого віку матір. У мене невисока пенсія мого чоловіка. І це єдиний дохід, де я можу вижити і моя сім'я. А це підприємець Юрій Дияк. Розповідає, що на тернопільському ринку торгує 25 років. Якщо вони закриють нас до 24-го, так як вони сказали, це не факт, що ми 24-го вийдемо на роботу. Це так само буде, так як весняний карантин минулого року. Що нас закрили на 2 тижні, а нам продовжували. Світлана Пушкар – власниця одного зі спортклубів міста. Каже, клієнтів від сьогодні не приймають. Ми хочемо нашу підприємницьку діяльність вести, тому що її зупинити зараз, ну це втратити клієнтів, і це потім знову півроку працювати тільки на те, щоб повернути клієнтів. Голова громадської організації підприємця Галичини Ольга Шахін каже, підприємці написали звернення до голови облдержадміністрації Володимира Труша. Ми підприємці Тернополя хочемо, щоб він звернувся до Кабінету міністрів України із клопотанням про відміну посилення протиепідемічних засобів, а тобто проти локдауну. Ми тим стверджуємо, що ми хочемо працювати і не признаємо цього локдауну. Ми зібрали підписи підприємця. Також, каже Ольга Шахін, представники бізнесу написали звернення до міського голови Тернополя, щоб він підтримав їхні вимоги, і до начальника Нацполіції області, щоб правоохоронці не блокували роботу підприємців. До підприємців вийшли заступники голови облдержадміністрації Ігор Дем'янчук та Віктор Устенко. У нас є постанова Кабінету міністрів, про яку ми всі знали ще з 9 грудня. І в нас є Конституція. І Конституція так само передбачає дію цієї постанови. Тому сьогодні ми повинні, за рекомендаціями лікарів, розірвати той ланцюжок тих захворювань. Ігор Дем'янчук запросив ініціативну групу підприємців на переговори. Дивіться, на вулиці є купа підприємців, і вони чекають загальних питань. Не конкретно кожного ви будете розбирати 7 днів, а конкретно люди хочуть працювати. Ольга Шахін та Ігор Дем'янчук розповіли, про що домовились під час переговорів. Ми передали своє звернення, нам пообіцяли його передати до уряду, наш настрій, нашу вимогу, що ми хочемо працювати. На завтра ми пообіцяли, що ми будемо підготуємо наші напрацювання і прохання до уряду, що ми вимагаємо підприємці. Якщо ми хочемо якісь пільги, якщо ми хочемо, щоб нам компенсували наші витрати, то це не 8 тисяч. Ми порахуємо, скільки це вартує нам оці втрати 2 тижні. Якщо нам уряд компенсує повністю нашу витрати, то ми згідні піти на локдаун. На сьогодні є звернення від підприємців. Ми взяли воно такого досить декларативного характеру, і тут описується проблема в загальному. Завтра ми попрацюємо над конкретними питаннями і будемо мати якісь вже конкретні пропозиції, які пізніше будуть і опрацьовуватися. Юристка Сніжана Дячук прокоментувала, чи не порушує постанова Кабміну права підприємців. Постанова по локдауну зараз чинна. І всі ті карантинні обмеження, які зараз діють, вони є правомірними з юридичного боку, оскільки вони ніким не скасовані. Ми можемо вважати неправомірними оці карантинні обмеження лише в тому випадку, коли ця постанова Кабміну буде скасована або судом, або ще одним рішенням Кабміну. Звісно, можна сперечатися з того, чи вона є правомірна з боку обмеження прав і підприємців, і взагалі громадян. Але якщо там підприємці вважають, що їхні права порушуються, то вони можуть себе зараз захистити лише у суді. Але коли поліція ходить і штрафує підприємців, штрафує громадян, це є правомірно, оскільки ця постанова є чинна і її ніхто не скасував. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.